Протягом місяця на ділянках кордону Мукачівського прикордонного загону у межах Берегівського району практичні навчання проходили курсанти вишу, що навчає працівників Національної поліції. Наш університет направив 45 осіб на Закарпатську область, з них 20 чоловік було залучено на охорону громадського порядку на прикордонній території в Ужгородський район і 25 в Береговський район. Дуже хлопці показали себе з хорошої сторони, да, допомагали людям, допомагали прикордонним нарядам, є показники. Майбутніх охоронців порядку залучали до прикордонних нарядів задля забезпечення безпекової ситуації на прикордонній території. Залучалися до несення служби прикордонних нарядів прикордонний патруль і контрольний пост. Під час несення служби курсанти показали доволі високий професіоналізм, відданість своїй службі, неодноразово приймали участь в затриманнях правопорушників, як на зеленому кордоні, так і на під час несення на контрольному пості. Курсанти другого курсу вперше проходили практичні навчання. Розповідають, що здобуті знання стануть корисними при подальшому здобутті професії. Ми вже від'їжджаємо від наших застав і хотів сказати, що це був для мене великий досвід, коли ми забезпечили охорону громадського порядку. Всі мої колеги, які були зі мною, багато дуже допомагало нам офіцерів. Наші теоретичні знання, які ми здобули, точніше здобували на практичних заняттях, нам дуже сильно знадобилися під час охорони публічної безпеки і порядку. Ми змогли правильно реалізувати ці навички та професійно виконали свої завдання, які нам ставили безпосередні керівники. Практику ми проходили вперше. Таке відрядження у нас було вперше. Ті навички, які ми здобували під час навчання та відпрацьовували ці всі алгоритми дій, вони дуже знадобилися на цій практиці. Виявлення були. Також на контрольно-пропускних пунктах були затримання. Особи, як правило, не мали з собою документів, які посвідчували особу, та були затримані, на них було складено протоколи, вони сплачували штраф. Закріплення теоретичних знань за допомогою практичних вже стало доброю традицією. Державна прикордонна служба України активно співпрацює з закладом освіти вже з травня. Було започатковано в травні місяці, вперше приїжджали курсанти. Це вже, я так розумію, налагоджена взаємодія з керівництвом Міністерства внутрішніх справ, та в подальшому я надіюся, що така взаємодія буде продовжуватися. За час проходження практики курсанти виявили та затримали правопорушників. Розповідають, найчастіше громадяни не мали при собі документи, що засвідчують особу. Більше 20 осіб було затримано нашими курсантами. Дуже задоволені, тому що курсанти отримали великий опит, побачили не тільки свою роботу в якості поліцейського, а ще як працюють прикордонні служби. Вони також вивчали нормативну базу прикордонних служби і займалися навчанням дистанційно. За особливі досягнення під час несення служби, а також за старанність найкращих курсантів нагородили відзнаками. Опісля майбутні поліцейські відправилися додому.